Нікому не подобаються небажані гості, такі як миші, клопи або інші шкідники у їхніх будинках. У вас коли-небудь траплялися неполадки з теплом, сантехнікою чи електрикою? Як щодо затоплення, зламаних вікон чи приладів? Ласкаво просимо в офіс оренди житла. У цьому відео ми розглянемо ремонт та шкідників. Отже, хто саме несе відповідальність за ремонт та виведення шкідників під час оренди? Орендодавці та орендарі мають права та обов'язки, яких потрібно дотримуватись. Залежно від ситуації, один або обидва можуть нести відповідальність за виправлення ситуації. Договір оренди – це контракт. Орендар погоджується платити орендну плату, а орендодавець погоджується забезпечувати та підтримувати житло в хорошому стані для орендаря. Орендодавець зобов'язаний виводити шкідників та займатися ремонтом, оскільки орендодавець погодився підтримувати житло в хорошому стані. Орендодавці можуть бути змушеними виплатити компенсацію орендарям, якщо орендодавець не підтримує житло в хорошому стані. Хоча орендарі мають право на житло, де вони мешкають, вони несуть відповідальність за проблеми, які вони спричиняють, або за те, що вони не співпрацюють з орендодавцями для їх виправлення. Хороше спілкування зменшує проблеми. Орендарі повинні негайно повідомити про проблеми своєму орендодавцю, а орендодавець повинен заохотити орендарів до ранніх повідомлень, перш ніж проблеми погіршаться. Для взаєморозуміння ставте запити в письмовій формі, перелічіть, що потрібно відремонтувати або які дії потрібно виконати та коли. Якщо виникає суперечка, орендарі не повинні затримувати орендну плату до завершення ремонту. Неоплачена оренда є підставою для виселення. Натомість, як орендарі, так і орендодавці можуть звертатися до ORT. Будь-якій стороні може бути доручено виконати ремонт. Орендарям можуть знизити орендну плату, або вони можуть отримати грошову винагороду, якщо службовець виявить, що потрібен ремонт чи виведення шкідників. Орендодавець може захистити позов на підставі того, що орендар спричинив цю проблему. Якщо орендар спричинив проблему, орендарю можуть доручити сплатити всю або частину витрат для усунення проблеми. Знову ж таки, проста розмова може допомогти у вирішенні багатьох проблем. Для отримання додаткової інформації відвідайте наш веб-сайт